виділяється посередині. Якщо ж у вас на витягнуту руку не було, приготовившись, взяли запобіжника, прицелились, кажете постріл і робите. Яким постріл? Там треба дистанцію стріляти. Ось наш переставляється. Ось 500. Звичайно, пуля попала, це вже не ваша проблема. Лучше, коли посередині, де посередині. Туди на ісход. Так, оце перший вибіг, ти прикриваєш, вони перестають. Постріл. Бач білець. Вообще, бо все, хорош. Постріл. Та вообще чеки бомб. Рядом. Отлетело. Еще раз покажи постриг.